Пушки БС-3, військові екскаватори, машини Нива, бронетранспортери, мотолиги, КАМАЗи зі свіжими росіянами. Все це від учора рухається з Луганська через Новоайдар та від кордону через окуповані Старобільські, Троїцьк у бік Сватового. Це російське так зване угруповання «Нуль» чи «О», яке помітили на окупованих територіях Донбасу. У Сватовому вся ця техніка концентрується. Ймовірно, окупанти планують цим підсилити свої позиції у сусідньому Куп'янську. Частина військ розмістилася у селах між Сватовим і Куп'янськом. Місцеві повідомляють, що бояться виходити на вулиці, аби не натрапити на п'яних свинособак. Росіяни підтягують до Сватового резерви, аби спробувати зупинити контрнаступ наших збройних сил. У Сватовому окупанти розгортають польові медичні намети. Аби українська армія все це не рознесла вдрузки, росіяни почали гатити в чисте небо, лякаючи птахів та місцевий люд. Вночі окупанти задіювали ППО і в Луганську, хоча прильотів не було. Тим часом вояки з терористичної ЛНР більше не хочуть отримувати грамоти та медальки і почали бунтувати. Мовляв, з автоматами ходити не проти, але воювати – ні. Хочуть лише морально підтримувати окупантів. Ми більше нікуди не підемо. Колаборанти та зрадники отримали наказ негайно зібрати на окупованих територіях до 10 тисяч чоловіків і відправити на війну. Виконати плани мобілізації без залучення свіжої сили з нещодавно захоплених територій не вдасться. Рашисти почали мобілізовувати чоловіків в окупованих Сєвєродонецьку, Лисичанську, Старобільську та інших населених пунктах, які орки загарбали після 24 лютого. Псевдореферендуму найближчим часом не буде, дякуючи відмінній роботі ЗСУ та партизанів. Лунають нові дати від позорників росіян. Тепер планують на листопад. Ну-ну. На Донеччині окупанти з Росії вели обстріли у Покровському, Краматорському та Бахмутському районах. Ось це вирва від потрапляння снарядів поруч з Палацом культури. Бахмут зазнав найбільшої шкоди. За попередню добу рашисти тут вбили 8 людей, поранили 17-тьох. Пошкоджено більше 30 об'єктів. Приватні та багатоповерхові будинки, крамниці, Палац культури та адмінбудівлі. Вогнем накрило ринок, пошкоджено 107 яток. У місті четвертий день немає води та електрики. Ремонт неможливий через активні бойові дії. У Покровському районі рашисти розносять снарядами Мар'їнку, Красногорівку, Максимільянівку та Авдіївку. Ну, тут вже зовсім розбито. У Краматорському районі під вогонь потрапили Слов'янськ та Костянтинівка. Є влучання в підприємство та будинки. Да, сьогодні ночі ще учасники, да, частні дома пострадали. По Володарському. Да, там сьогодні скидували фотки, дом горіло чи дома. Що таке? Ну, це відсюди видно так. Протягом минулої доби ворог завдав 13 ракетних та 23 авіаційних удари по об'єктах на території України. Зокрема, постраждала інфраструктура в районах населених пунктів Великі Проходи, Авдіївка, Невельське, Мар'їнка, Велика Новосілка. У Слов'янську пошкоджені складські приміщення та будівля технікуму. Не дуже добрий ранок, ніч пройшла неспокійно, знову місто обстріляли, тримаємось, ми разом. Окупанти напередодні завдали удари і по Донецьку. Хаотично обстріляли різні райони окупованого міста. Є загиблі та поранені мирні громадяни. Зараз судя по всьому обстріл може продовжитися. Один ранений. Поблизу Турецька тривають активні бойові дії і активна евакуація. З Донеччини вдалося евакуювати майже 15 тисяч людей, з них 2,5 тисячі – це діти. До зими регіон має залишити якнайбільше мешканців, адже опалення тут навряд чи буде. З вірою у Збройні Сили України Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.